У ніч на 30 жовтня відбулася вже 10-та атака російських дронів на Київ. Повітряна атака на столицю нашу тривала понад 2 години. Як повідомляє прес-служба Київської міської військової адміністрації, БПЛА заходили в бік міста на різних висотах та різних напрямках. Сили ППО вчасно помітили дрони та знешкодили їх. Однак не обійшлось без наслідків. Попередньо внаслідок атаки ударних безпілотників росіян зафіксовано падіння уламків у Солом'янському районі. Зокрема, у багатоповерховому житловому будинку виникла пожежа у кількох помешканнях. Було евакуйовано 18 людей. При цьому постраждало 9 осіб, серед них одна дитина. Крім того, за іншою адресою в цьому районі в адміністративній будівлі виникло займання і розгерметизація відповідних газових установок. Тут було без постраждалих, а наслідки займання вже усунуло. Мер Києва Віталій Кличко уточнив, що пожежа була на 2-му та 3-му поверхах житлового будинку, а медичну допомогу всім надали на місці. Постраждалою дитиною виявилась 11-річна дівчинка. Також Міноборони Російської Федерації брехливе каже, що збили всі безпілотники, а їх летіло в бік Болотяного царства немало. Міноборони РФ стверджує, що у ніч на 30 жовтня російське ППО нібито знищило понад 20 дронів. Як запевняють їхні так звані засоби масової інформації, сили їхніх ППО вночі начебто знищили 23 українські БПЛА. Зокрема, 7 БПЛА нібито знищено над територією Російської області, 5 над територією Курської, 4 над Смоленською територією, по 3 над територіями Орловської та Брянської областей і 1 над територією Білгородської області. Губернатор Курської області Смірнов запевняє, що вночі російські ППО буцімто збили 5 українських дронів літакового типу. Частина уламків впала у Желізногорську. І вчора ми вам демонстрували, там кричав той народ, що прилетіло дуже багато безпілотників. Вчора казали про 10-15. Було також зафіксовано незначне загоряння сухої трави та даху однієї з адміністративних будівель. Губернатор переконує, що пожежу начебто оперативно ліквідували. Ну і що ж, те, що я вам казав, видання The Financial Times пише, що між Україною та Росією відбуваються попередні перемовини про взаємне припинення обстрілів енергетичної інфраструктури. Неназване джерело видання стверджує, що Київ намагається відновити переговори за посередництва Катару. Також в матеріалі йдеться, що ці переговори нібито були близькі до угоди в серпні, але розірвалися через операцію сил оборони в Курській області. Є дуже ранні переговори про потенційний перезапуск чогось. Зараз ведуться переговори щодо енергетичних об'єктів, каже джерело Financial Times. Також зазначається, що угода ознаменувала б найбільш значну деескалацію війни з того часу, як диктатор Росії Владимир Путін віддав наказ про повномасштабне вторгнення в Україну на початку 2022 року. Цього місяця президент України Володимир Зеленський заявляв, що угода про захист енергетичних об'єктів може свідчити про готовність Росії до більш широких мирних переговорів. За словами анонімного українського чиновника, Москва і Київ вже знизили частку атак на енергетичну інфраструктуру одне одного в останні тижні в рамках домовленостей, досягнутих їхніми розвідувальними службами. Ну, власне, якщо деталізувати, то я вам нагадаю, що після того, як росіяни активно били по нашій енергетичній інфраструктурі, знищили всю генерацію, а потім били по підстанціях, були удари у відповідь. Я вам нагадаю, такі серйозні блекаути, в тому числі і в Ростовській області, де люди навіть, ну як люди, росіяни виходили на вулицю з протестами. Очевидно, це і є наслідки того, що десь в Кремлі диктатор Путін задумався, що безслідно його вторгнення в Україну не минає на його території. Так от, якщо говорити про фронт, є, на жаль, і просування в росіян. Війська Російської Федерації мають просування на сході нашої країни. Про це повідомляє аналітики, ну і ресурс Deep State на ваших екранах. Ворог окупував Богоявленку, це село Володарської міської громади Волновахського району Донецької області, та Нову Українку, це також цей самий район і область. Також в Покровську вони зайшли в Селидове, це місто, адміністративний центр Донецької області, та Ясні Поляні. Ясна Поляна – це біля Богоявленки, вище від Богоявленки. Це все Вугледарський напрямок. Загалом там ситуація дуже-дуже непроста. Більш детально я сьогодні вам розповім в огляді карти бойових дій. Ось ви бачите, Богоявленка. Ворог просунувся ліворуч від Богоявленки Новоукраїнка. І ще ліворуч є, от, власне, Ясна Поляна. Це такі серйозні просування росіян. Загалом,
ще варто сказати, що темп Інститут вивчення війни каже наступне, що темпи в останні тиждень в росіян збільшилися, але все рівно вони є відносно повільними. Мета ворога, як ви зараз от бачите, є така кишеня на ваших екранах, Курахове, а це північна точка по трасі, жовтеньким кольором промальована, біля Курахівського водосховища, ось ви бачите, так? Це основна мета росіян. Вони наближаються і намагаються вже безпосередньо атакувати це місто. Їхня загалом ключова зараз стоїть завдання – це оцю от кишеню від Селидового зверху і вниз до Вугледара і аж до Времінського виступу з ланьким кольором, повністю відрізати цю частину, яку тримають Сили оборони України. Що ж, давайте більше говорити, що відбувається і на півночі нашої країни, тому що і 28, і 29 жовтня ворог серйозно дуже обстрілював Харків. Вчора застосував свою нову відносно ракету-бомбу «Гром-Є-1». Більше про це будемо говорити з нашим кореспондентом з Харкова Аня Черненко на зв'язку. Аня, вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Дійсно, у нас сьогоднішня ніч навіть здивувало, да, пройшла тихо. Після двох днів, після двох ночів, точніше, коли постійно були обстріли, так підсвідомо ми всі очікували, що і ця ніч вона пройде з обстрілами. До Харкова не долетіло, не дісталося, але це не означає, що звуки вибухів ми не чули. Обстріляли вночі десь близько 22:30 Дергачівщину, це в нас північніше Харкова, північніше міста, і відповідно околиці міста чули ці вибухи. Дісталося селу Безруки, і там за добу, якщо ми говоримо, у нас є єдині постраждалі від ударів. Це двоє жінок, обидві старші 65 років, в них дуже гостра реакція на стрес, і дівчинка 10 років, поранення склом через цей удар. Що стало мішенню? Як зазвичай в селах, це просто били по приватним будинкам. У нас 11 будинків там пошкоджені, зруйновані. Це та цифра, яку назвала поліція сьогодні вже зранку. І окрім того, також Дергачівщина, Черкаська, Лозова, там сьогодні будуть лагодити електромережу, тому що через обстріл побило комунікації. Це, на жаль, для прифронтових територій, містечок, сіл дуже часто і обов'язкова робота, коли повторно, ще раз повторно доводиться це лагодити. У нас сталося дві пожежі через обстріли. Це у нас загоряння на околицях Богодухівського району і також село Цередарів, Калузівський район. Там били БПЛА по будинкам. Ще удар БПЛА був по селу Олександрівка. Окрім того, село Петрівка по невеличкому селу випустили 4 КАБи. Куп'янськ – це удар артилерією і скид дрона. Знову полювали за цивільними машинами росіяни. Одноробівка – це Золочівщина. Там вдарили з дрону по адмінбудівлі. Але, на щастя, обійшлося без поранених, без постраждалих. Також Лозова били з БПЛА і руські тишки КАП. Ну, тобто багато дуже обстрілів, але, повторюся, за всю добу троє поранених. Єдине, що треба згадати, тому що вчорашня доба почалася з того удару ракетою, бомбою «Гром-Є-1», бо там 4 жертви. І сьогодні, я думаю, ще кілька днів поспіль триватимуть певні роботи в різний час комунальних служб, енергетиків, газовиків, які будуть поновлювати людям комунікації. Бо більше півсотні будинків на кількох вулицях приватного сектору, вони серйозно пошкоджені, тому ця робота буде тривалою. Але от сьогодні в Харкові, в області, у нас перший мінус, і тому роботи таки в такому доволі швидкому темпі виконують. Звісно, хотілося, щоб це було набагато швидше, але сили засобу от застосовано зараз на максимум, тому що за цим ударом, ну, їх одразу кілька таких осередків, ліквідації наслідків щодня є, і роботи ведуться паралельно. Хочу також сказати, що у нас триває евакуація, про це не можна не згадувати. За вчорашній день допомогли виїхати 13 людям з Куп'янщини і з Курильська громада, Куп'янська громада. До цього ще 8 людей день попередній. Ну, тобто, якщо ми говоримо за перші 2 дні тижні, то більше 20 людей вже виїхали на більш безпечну територію до Харкова і далі по області. І сьогодні теж евакуація триватиме, зазвичай, от в перші години ранку. Я
спеціально от на останок, так би мовити, лишила інформацію про евакуацію. Мені дуже приємно, що маємо змогу, от поки трошки тихіше, хоча б в самому Харкові, розказати про дуже добру справу, добрий вчинок, як завжди, наших волонтерів і просто людей, які мусять лишати свої домівки, але при цьому вони не лишаються байдужими, надзвичайно чуйні і роблять нереальні добрі справи. А я б дуже хотіла розказати і показати вам історію пані Інни з Ізюмщини, село Нова Кругляківка, невеличке село, з якого вона виїхала, це лівий берег Усколи, це дуже небезпечна територія, як сама жінка розповідає, вона по селу б'ють зі ствольної артилерії, Богуславка сусідня, її постійно закидають ракетами, так от невеличка добра справа, але про яку варто говорити, жінка виїхала сама і вивезла з собою козулю, дику тварину, яку півроку вигодовувала, її передали цю тваринку військовій жінці, бо маля лишилася одним, і воно просто не вижило в дикій природі. Це і не тільки природа, не тільки хижаки, це ще й дуже багато снарядів, просто підірвалося, її б не стало. І от цю малу вивезли разом з волонтерами, просто з пасажирами. Ви зараз бачите, як пані Інна, вона приїхала в Фельдман екопарк, де, власне, і взяли на перетримку тварину козуля. Козуля звуть Пискля. Далі там можна пояснити, чому, бо маленькою дуже пищала, дуже переживала. І от пані Інна замінила їй маму. Ну, це правда добра, хороша історія. І вона про те, що, знаєте, люди б могли взяти з собою якийсь зайвий клунок з речами, але вирішили зробити цю добру справу і врятувати дику тварину. Зараз на догляді в Фельдман екопарку, як і багато ще тварин, яких привозять з лінії фронту. І отака зустріч відбулася, погодували тварину. Вона, правда, трошки відвикла від людей. Дикі тварини, вони мають таку рису, що швидко відвикають в середовищі, коли опиняються. Але попри це, пані Інна змогла докликатися і буде постійно приходити з онуками. Жалкує дуже, що не змогла забрати з собою, але живе зараз на 4-му поверсі, тому просто це неможливо при собі тримати таку красуню. Давайте послухаємо волонтерів, саму пану Інну, щоб просто зрозуміти, наскільки ця історія і звична, і незвична одночасно. Окрім косулі, там ще були котики і собаки, тому такий кіпіш-кіпіш. І кажу, а де косуля? Та, каже, в сараї. Ну, давайте ж, ну, я думав, що вона трошки менших розмірів, але, ну, знову ж таки, багато людей. Потрібно було її якось вмовити, вивезти, з нами поїхати. Тому ми її упакували, як-то максимально з душею, і потім винесли, вона дуже така пищала, до речі, її ім'я Піскля, вона дуже пищала, а коли Інна, ми Інні посадили її на руки, кажу, ну тримайте, вона трошки заспокоїлася і, в принципі, без проблем ми її вивезли. Сонечка моя, пискуня. Ну, йди, я тебе хоч погладю. Я ж так скучила за тобою, Писькля. По весні до нас під'їхали хлопці з передової і привезли манесеньку косульку. Кажуть, у вас є коробка, випоїть її молочком, бо вона прибилася до нас, а в нас стріляють дуже шумно в нас, її страшно. Ми взяли її, стали поїть. Випоїли, терпіли, поки могли. От. А тоді вже всі переживають за нас, родичі кажуть, виїжджайте, бо хто знає, що буде далі. Ну, як член сім'ї в нас. Ми привикли. Якби вона ніким вона для нас не була, ми б, ну, допустимо, бросили би, поїхали. А так, ну, як ти її бросиш? Ми шукали, щоб її пристроїти десь, щоб вона сама не оставалася. Довезли. Їй страшно, звісно, було. Ну, вона зі мною рядом була все время. Ми
Я її заспокоювала. А що... як заспокоювала? Ну, ладила по голові. Вона лежала на, ну, сперва на руках лежала, а потім їй дуже жарко було. Ми положили її на пол, і голову я держала, так тихенько гладила, і вона починає пищати. Я кажу, заспокойся, все буде хорошо, ми доїдемо, тебе випустять на волю. Отака історія, і, власне, Козуля зараз пискля, живе в екопарку, і ще раз повторюся, там дуже багато врятованих тварин, привезених волонтерами, привезених військовими, переданих людьми, які виїжджають. Але от, знаєте, ще раз про головне, про добро, і нагадати про те, що евакуюватися варто і треба, тому що ми розуміємо, що говорили про це так вже кілька тижнів, говоримо, що Куп'янщина, є певні населені пункти, де ремонтувати, відновлювати комунікації просто небезпечно командам ремонтників і неможливо. Це унеможливлює там життя. І тому варто їхати зараз, бо зимовий час, він ще більше ускладнить і евакуацію, і відповідно проживання там. Аня, дуже тобі дякую. Я дуже радий, що сьогодні в ніч на 10 число було спокійно в Харкові, тому що останні дні ми з тобою теж говорили, це просто жах, що творять терористи. Сподіваюся, що вдасться убезпечити надалі і Харків, і область, і не буде таких жахливих ударів, які роблять росіяни. Дуже дякую тобі. Дякую. Нагадаю, з нами була наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на високопосольців Сполучених Штатів Америки передає наступне, що президент України Володимир Зеленський у секретній частині свого плану перемоги запросив союзників далекобійні ракети «Томагавк». За даними журналістів, ця секретна частина стосувалася третього пункту плану перемоги, що зосереджений на розміщенні в Україні пакету неядерного стримування. Саме в межах цього пункту Україна нібито просить «Томагавки». Один зі співрозмовників видання сказав, що це абсолютно нездійсненна вимога. Дальність дії цих ракет становить 1500 миль, тобто майже 2,5 тисячі кілометрів. А це в понад 7 разів перевищує дальність дії ракетних комплексів великої дальності «Атакамс», які Україна вже отримала цього року. І вже було підтвердження, що в березні вперше отримали такі ракети. За словами американських посадовців, Київ буцімто не надав Вашингтону переконливих аргументів щодо того, як він буде використовувати західну далекобійну зброю. Крім того, список цілей усередині Росії, мовляв, значно перевищує кількість ракет, які Сполучені Штати або будь-який інший союзник зможуть поставити Україні. Видання також дізналося, що Володимир Зеленський просто таки був приголомшений і шокований тим, що американський президент Джо Байден не надав дозволу на удари вглиб Росії під час його візиту до Вашингтона. Радник українського президента з комунікацій Дмитро Литвин підтвердив таку реакцію Зеленського. Він сказав, що Україна неодноразово пояснювала, чому їй потрібні ракети великої дальності. Ну і справді, нагадаю вам, перед візитом в Сполучені Штати Америки низка авторитетних видань, в тому числі і в США, казали про вже як доконаний факт дозвіл удару ракетами дальнього радіусу дії по території Російської Федерації. І про це нам сказали, що просто потрібно очікувати офіційної заяви від Джо Байдена. Там і Джо Байден із прем'єр-міністром Британії Кіромом Стармером зустрічалися, і начебто вже все було готове. Але по приїзду в Вашингтон так і не почули українці про дозвіл від Сполучених Штатів Америки. Щодо півдня нашої країни. На півдні Силам оборони України протистоять угрупування російських окупаційних військ, що складається з орієнтовно 200 тисяч осіб. Таку заяву зробив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Щодо кожного напрямку ворог розподіляє сили відповідно до того, де нарощує зусилля, де тримає оборону. Він розподіляє ці сили на кожному відтинку лінії бойового зіткнення згідно своїх планів. Про це сказав в одному із ефірів телеканалів українських Волошин. За даними розвідки, наразі ворог не створив наступальних групувань, каже Волошин. Проте на декількох відтинках окупанти створюють додаткові штурмові групи для ведення штурмових дій малими силами піхоти. До того ж, на деяких ділянках ворог збирає броньовану техніку для підтримки дій вище згадуваних штурмових груп. Ну і, власне, хочу вам сказати, що за попередньою інформацією зосередилися росіяни на Врем'ївському виступі і в районі Оріхова. Це два напрямки, на яких саме влітку 23-го року розпочинали наступальні дії Сили оборони України. Ну і керує цим всім військом російським на півдні, нагадаю, це генерал Тіплінський, уродженець, до речі,
нашої країни, на жаль, сходу нашої країни. І, відповідно, нарікань самих військовослужбовців, окупантів на це керівництво дуже-дуже велике. Тому що каже, що залишили 200-ми сотні, десятки тисяч в українській землі, і їх ніхто не рахує. Для нас, звісно ж, це лише на руку. Щодо появи військ Північної Кореї, Збройні сили України нанесли удари по будівлях у Курській області Росії, де могли перебувати солдати з Північної Кореї. Про це іспанському виданню «El País» розповіло анонімне джерело у Держприкордонній службі України. Власне, джерела журналістів заявили, що сили оборони вже били по точці дислокації північнокорейських солдатів у Курській області. Якихось відео чи фотодоказів наразі немає і не публікували. Водночас воно контактувало з бійцями Збройних сил України, які тримають позиції на російській території. Військові зазначили, що поки що не можуть візуально підтвердити, що бійці КНДР справді прибули на фронт і долучилися до бойових дій. Жоден із піхотних підрозділів, які воюють у Курську, з якими консультується це от видання, нема візуальних доказів того, що північнокорейські солдати воюють на фронті, написало видання. У статті також підсумували відкриті дані щодо прибуття на фронт поповнення, про яке президент Путін міг домовитися з лідером КНДР Кім Чен Іном. Зокрема, згідно з даними головного управління розвідки та західних також розвідок, до Росії прибуло орієнтовно 10 тисяч солдатів. Половина з них вже перебуває під Курськом, причому для їх перевезення використовують цивільні вантажівки. П'ятитисячне військо КНДР, ймовірно, вже підсилило 40-тисячні сили Москви у Курській області. Нові частини приєдналися до вже всім відомої 810-ї російської бригади морської піхоти. Про це свідчить перехоплення українських спецслужб, на які, власне, і посилається іспанське видання. Нагадаю вам, що через ракетний удар 3 жовтня на окупованій Росією території поблизу Донецька, це була Авдіївка, загинуло понад 20 військових. Серед них було 6 офіцерів з Північної Кореї. Тоді, нагадаю вам, наші сили оборони застосували ракети Storm Shadow, було 3 влучання, і на 3 жовтня повідомлялося офіційно, що знищено 3 командних пункти ворога. От, власне, і в цих 3 командних пунктах було 20 офіцерів, серед яких чверть північнокорейці.